Пічки, буржуйки зі старих газових балонів та іншого металобрухту з викарбованими патріотичними висловами виготовляють волонтери в майстерні Олександра Дубового в Старій Синяві. Вислови, які в нас від душі йдуть, наші вислови за нашу землю, за нашу країну. Ми стараємося допомогти, чим можемо. Олександр Бала розповідає, до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну працював будівельником на Київщині та приїхав додому перепочити. Перед началом війни за днів 10-8 приїхали віддихнути, таке вийшло. Бородянка, Німішаєв, Ворзель, Буча, Ірпінь, строїв 9-етажні дома. А тепер, розповідає, частина тих будинків зруйновані ворожими обстрілами. Тому, каже, довго не роздумував сидіти вдома чи працювати на волонтерських засадах у майстерні. Тут виконує зварювальні роботи, і ця праця, за його словами, чоловікові подобається. Зрозуміла й до душі, бо ми цією роботою приближаємо перемогу. Метал привозять, спонсори, волонтери привозять. Всі чимось допомагають. Волонтери працюють в майстерні щодня, каже Віктор Мазурець. День-день. Приходимо і зранку до вечора. За його словами, за день найбільше можуть зробити 9 пічок. З балонів більше 9-8 день. А з квадратів трошки загальніше, бо треба все обварювати. Пічки, розповідає власник майстерні Олександр Дубовий, можна використовувати і для обігріву приміщень, і для приготування та підігріву їжі. Зібрав своїх хлопців, помогли волонтери, трошки люди позбирали балони. Хто чим може, тим допомагаємо армії нашій. За його словами, за два останні тижні із товаришами-волонтерами зробили більше 60 пічок. Дуже тепло, особливо в бліндажах. Саме основне, що є де підігріти, навіть не зварити, а просто підігріти їдло. Дуже хлопці задоволені. Олександр каже, виготовляють пічки 8 років. Наші хлопці, які стояли на передовій, просили не так їсти, як просили тепла. Ми почали їх робити з того, що було, і завдяки підтримці наших людей ми почали їх робити і висилати на передову. Скільки таких пічок виготовили з 2014 року дотепер, Олександр каже, не рахували. Та спочатку повномасштабного вторгнення Росії на територію України буржуйок, розповідає, просять набагато більше. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.